Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Розстріляли дітей в день народження матері просто на її очах. Високопілля на Херсонщині півроку було в окупації. Знайшли в інтернеті ескіз і почали виготовляти обігрівачі для військових. Волонтери Дніпра вже відправили на передову кілька сотень пічок. Втекли з-під обстрілів, трохи оговталися і почали допомагати іншим. У Дніпрі переселенці з Маріуполя влаштовують обіди для внутрішньопереміщених осіб. Про це та інше більш детально. Одна людина загинула, ще троє поранені. Це попередня інформація про вечірній обстріл окупантами Нікопольського району. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Десь о пів на шосту вечора окупанти вгатили з важкої артилерії по двох громадах – Марганецький та Червоногригорівський. На місці обстрілу працюють рятувальники та поліція. А по обіді армія агресора завдала удару по Синельниківському району Дніпропетровщини. Поцілили по інфраструктурному об'єкту та сільгоспідприємство. Є руйнування. Рятувальники та аварійні служби ліквідують наслідки атаки та з'ясовують масштаби завданих збитків. Попередньо люди не постраждали. Увага! Евакуація! Самотнім мешканцям Дніпропетровщини пропонують тимчасово виїхати з-під обстрілів до безпечних місць. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Мова про тих, кому 60+, і хто не має рідних. Транспортування та розселення безкоштовні. Охочих зберуть у групу і залізничним транспортом доправлять на захід України. У дорозі людей супроводжуватиме представник громади. На місці зустрінуть та розмістять у санаторіях і гуртожитках. Аби евакуюватися, треба подати лише заявку до міської чи селищної ради. Інформацію передадуть до обласного департаменту соцзахисту. Зазначимо, ця евакуація до безпечних територій – державна програма. Нею вже скористалися 140 літніх людей регіону. Їхні громади під постійним вогнем російських окупантів. На Дніпропетровщині таких 10 – дві у Криворізькому та по 4 громади у Нікопольському та Синельниківському районах. Нарешті вільні. Півроку окупації для жителів Високопілля на Херсонщині завершилися 4 вересня. Тоді над селом знов замайорів синьо-жовтий прапор. Понад 6 місяців зо 300 місцевих, які залишилися, зазнавали знущань і перебували під щоденними обстрілами армії агресорки. Високопілля зруйноване на 80%. Нині у селі немає води та газу, а велика частина території й досі замінована. Проте російські снаряди продовжують падати там й нині. До найближчих ворожих позицій 8 кілометрів. Тож окупанти не припиняють гатити по цивільних зградів та 120-міліметрових мінометів. Як живуть високопільчани і які історії про окупантів розповідають – наш наступний матеріал. Контрнаступ Збройних сил України був настільки блискавичним, що, прокинувшись зранку, місцеві спершу не повірили, що Високопілля знов під українським прапором. Утром відкрив очі. Кажуть, наші ходять, так кажуть, жартують. Це якісь жарти, каже, от вийшли точно наші. Не те слово. Так, а це сюди прилетіло. Люди розповідають, під час окупації росіяни розстрілювали Високопілля усім, що мали. Одна частина села практично зруйнована авіацією. В іншій розбиті артилерії будинки, автівки місцевих і дороги та потрощені танками адмінбудівлі. Армію агресора місцеві описують кількома словами – мародери та вбивці. Кажуть, найстрашнішими були денеерівці. Ховати померлих дозволяли лише на закритому цвинтарі, бо на новому облаштували свої позиції. А навесні на очах у 75-річної жінки в день її народження тул розстріляли її дітей. Вони вийшли з цвітами, з подарком. Він перший вискочив, вона друга. І залітають автоматчики з дороги. Його першого стріляють, вона починає кричати. І її застрелили. Це десь поруч? На нашій вулиці. Туди кінець. Все на нашій вулиці. До окупації частина місцевих встигла виїхати. Зараз, після звільнення, люди поступово повертаються. Проте здебільшого, аби просто перевірити, що залишилося від їхніх будинків. Наприклад, у пані Світлани мешкали з десяток росіян. Затишну оселю вони перетворили на сарай. Повсюди розкидані коробки з-під сухпайків, брудні речі та купи сміття.
Це не знаю, не дивилась, бо особо ж не трогаю. Це їхні якісь речі. Можливо, тут же ж вони ж носили і цей зятя побачила, навіть висить рубашки, пару штук зятя. Ремонт повністю все зроблений. Стіл, це ж тут вони обідали ж, мабуть. Ну, стіл посередині у мене стояв, диван коло стінки. Всі ці подушки, знаю, находили, бачили за городами. А на подвір'ї пані Світлани стоїть мікроавтобус з телевізорами та жіночим спіднім. Сюди військові так званої другої армії світу збирали награбоване з усього села. Мріяли вивезти, але не встигли. Крім того, по високопіллю розкидана російська форма, а на околицях – потрощена ворожа техніка, яку Збройні сили України перетворили на брухт. Ворожені сили Росії. Да. Там і були їхні шеврони всі там. Повністю. Це де ви знайшли? Це возле мого магазину. Це у нас тут боєприпаси були, їхні віщі. І, якщо обратити увагу, навіть снаряди. Два тижні тому ЗСУ відвоювали високопілля, яке було стратегічним пунктом для подальшого просування вглиб Херсонщини. Загалом за останній місяць на цьому напрямку українська армія звільнила понад 10 населених пунктів. І зупинятися наше військо не збирається. Взагалі роблю все, що скажуть, і хочу бути максимально корисним. Найщасливіший день буде попереду. Це буде наша перемога. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Їх можна використовувати в окопах, бліндажах та приміщеннях, грітися та готувати їжу. У Дніпрі волонтери роблять пічки для військових. Ескізи, кажуть, підгледіли в інтернеті, а виготовляти стали на підприємстві у знайомих. Із початку російського вторгнення зробили вже кілька сотень таких обігрівачів для ЗСУ. Як вони виглядають, чим відрізняються та хто може долучитися до доброї справи? Наші журналісти про все дізналися. Із перших днів російського вторгнення волонтер Євген освоїв для себе нову справу – виготовлення пічок для військових. Аби навчитися ремеслу, звернувся до знайомих фахівців. Креслення ми взяли з інтернету, там дуже багато всього. Ми їх зробили декілька пічок експериментальних, доробили, підігнали під наші вимоги і почали виготовляти такі пічки. Виготовлення пічок, розповідає чоловік, дійсно нагадувало експерименти. Спершу зробили найменший, більш мобільний варіант. Вона призначена для використання її на вулиці, в окопах. Пізніше ж цю пічку допрацювали. Євген показує нам, що з того вийшло. Це бліндажний варіант. Хлопці попросили для того, щоб можна було ці ж пічки використовувати вже в бліндажах. А от вже третій зразок, каже, розробили спеціально для приміщень. Така пічка багатофункціональна. На цій пічці можна як готувати їжу, отак вона може використовуватися. Основне її призначення використання – це обігрів. А от про потреби військових, кажуть волонтери, дізнаються від партнерів. З ними працюють разом ще від минулої зими. Декілька підрозділів, з якими ми працюємо, ми знаємо їхні потреби, ми намагаємося їх задовольнити. Але не тільки ми, все суспільство працює. Ми скільки можемо, взяли якийсь сектор. Замовлення, яке приходить від військових, ми можемо знайти можливість викупити їх. І, вчасно передати, щоб вони поїхали на передову. Із доставкою пічок на фронт процес вже теж налагоджений. Один із тих, хто цим займається – Олег Черненко. Сьогодні буквально нам дали для цих пічок труби. Поїхали, завантажили, сюди привезли. У нас взаємна допомога йде. Допомогти з виготовленням пічок може кожен охоче, говорить керівник благодійного фонду, який опікується цим питанням. А воно зараз досить актуальне, бо знову йдуть холоди. Тому запрошуємо, хто може чим допомогти, чи трубами, чи металом, чи грошима. Тобто все це потрібно. І разом ми будемо допомагати військовим. А коли нашим захисникам буде тепло, впевнені волонтери, вони обов'язково переможуть ворогів. Ці пічки допоможуть нашим воїнам зігрітися, приготувати їжу, розігріти їжу, та що в них є. Якесь трошки домашнє тепло. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». А українські футболісти розпочали збір коштів на Байрактар для ЗСУ. Зозуля, Коноплянко, Зінченко, Яремчук, Кравець та Ярмоленко звернулися до колег та вболівальників із закликом підтримати армійців та придбати легендарний безпілотник. За задумом, це буде іспанський Байрактар. Саме в цій країні зараз мешкає Роман Зозуля, який є виступом ініціатором збору. Футболіста також підтримала українська діаспора та посольство України в Іспанії.
Я звернувся до моїх друзів-футболістів, які проживають в інших країнах, а також до української громади в Іспанії, з ініціативою максимально об'єднатися для більш потужної підтримки України. Наша допомога Україні вкрай необхідна. Тому сьогодні за підтримки посольства України в Королівстві Іспанії пропоную започаткувати збір коштів на реалізацію проєкту «Берактар». Знаю, що сума велика, але якщо це змогла зробити Литва, Польща, переконаний, що Іспанія обов'язково впорається. Збір коштів буде тривати протягом місяця. В Іспанії наші футболісти тільки розпочали збір грошей, а українці 20 вересня за добу назбирали майже 500 000 гривень на коптери для українських захисників. Загалом задонатила 1791 людина. Нагадаємо, збір для ЗСУ оголосив громадський діяч, тероборонівець і блогер Сергій Стерненко. Він запропонував для розіграшу 20 брелоків з розрізаного на шматки гелікоптера Мі-28. Переможців обрали рандомно. З новими власниками брелоків організатор аукціону сконтактує особисто. Вони самі врятувалися з-під обстрілів та вимушено покинули рідну домівку. Але тільки-но опинилися у відносній безпеці, стали допомагати іншим. Переселенці з Маріуполя у Дніпрі організовують обіди для внутрішньопереміщених осіб. Усе роблять власним коштом. Скільки вже встигли наготовити і чи подобаються людям страви – далі у сюжеті. Запашний, домашній, свіже приготований гороховий суп Тетяна перекладе у спеціальну тару для перевезення. Коли ж одна страва готова, далі справа за заготовками для інших. А вже після ще й миття посуду. Щодня для дівчат на кухні справжня робоча зміна. До 8 годин на добу вони за приготуванням страв. Усе для українців, які так само, як і вони самі, вимушено покинули рідну домівку і почали будувати життя наново. Це наш п'ятий обід комплексний. Ми готуємо перше і друге. Готуємо один раз у два дні. Зараз там проживає 23 чоловіки. Це 20 літрів супу, ну, перше, або борща. І 10 літрів второго, або каші, або макарони. Продукти купують власним коштом, кажуть волонтери, бо зараз гуманітарки майже немає. А потім готове вже везуть до так званого хаб-шатра. Це шелтер у Дніпрі для переселенців з усієї країни. Побував в цьому стані, пережив це все. Ну, по-другому ти не можеш. Просто не можеш. У тебе немає ні варіантів, ні якихось отрицань. Ну, тобто, це все робиться іскренні. Крім обідів, додають дівчата, також взяли на себе прання. Бельо забираємо, да, в середньому десь от раз в неділю, раз в 10 днів. Це великий ящик або навіть два, в залежності від кількості постояльців, тому що їх там, ну, максимально буває більше 30. Вот. Ну, растратно, це, звісно, порошок, тому що це постельне, його треба вистирувати добре, це вода, електроенергія. Ну, це той же самий бензин, да, тому що це знаходиться доволі далеко від нас. А поки ж Вероніка закладає у пральну машину нову порцію одягу, гарячі обіди вже біля шелтеру. Привет. Тут у шелтері вже за звичкою у цей час люди виходять на спільну кухню. Усі з тарілками та столовими приладами. У черзі за гарячим супом Раміль з Сєвєродонецька. Вкусно, дуже. Пойде, пойде, клас. Тим часом пані Ніна зі Слов'янська вже скуштувала суп. Без рідкого, каже жінка, не може, бо живіт болітиме. Сьогоднішній обід хвалить. Гарячий, вкусний суп. На цей обід маріупольці знову скупилися самі, але, кажуть, гроші їм будуть не зайві. Тож, якщо хтось бажає допомогти, може написати волонтерам на сторінку «Хаб-шатра» в Інстаграм. Айміна Арнаут, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Попри війну, кількість безкоштовних препаратів для українців збільшується. З 1 жовтня можна буде отримати ліки проти хвороби Паркінсона та хронічного обструктивного захворювання легень. Все за урядовою програмою «Доступні ліки». Ці недуги невиліковні, однак є медикаменти, які полегшують стан пацієнтів та підтримують належну якість їхнього життя. Одна упаковка ліків – 500 000 гривень, однак всі витрати компенсуватиме держбюджет. Потрібно буде отримати рецепт у лікуючого лікаря, електронний рецепт, і звернутися у відповідну аптеку, яка має договір з Нацслужбою здоров'я України. За цей рік в нашій області виписали більше ніж 1 мільйон електронних рецептів.
аптеки вже отримали відшкодування на 190 мільйонів гривень за ті препарати, які вони видають пацієнтам. Понад 1000 електронних рецептів на антибіотики виписали на Дніпропетровщині. Їх оформлюють вже майже 2 місяці. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Фахівці кажуть, з першими симптомами захворювання – до медика. Той огляне і складе план лікування. За необхідності призначить антибіотики та видасть Е-рецепт. У ньому пропише основну діючу речовину препарату, тривалість та схему прийому. Купувати одразу весь курс лікування не потрібно. З одним рецептом можна завітати до аптеки декілька разів. Головне – пам'ятати, що дійсний він протягом місяця. Сформувати електронний рецепт може як сімейний лікар, так і педіатр чи терапевт. Декларацію для отримання Е-призначення брати не обов'язково. Достатньо записатися на прийом та мати при собі документ, що посвідчує особу. В обласному департаменті охорони здоров'я наголошують, нові правила продажу антибіотиків – вимушений крок. Безконтрольний їх прийом може призвести до незворотних наслідків. Безконтрольне використання антибіотиків при вірусних інфекціях, зміна антибіотиків і неправильний курс призначення, чи довго, чи коротко, чи стартність того антибіотика, як коли людина робить це власноруч і сама вирішує, що їй лікуватись, то це призводить до того, що бактерії стають устойчивими, стійкими до антибіотиків, і ми не можемо з ними боротися саме тоді, коли нам треба використовувати ці ліки. Один з 3 ескалаторів на станції метробудівників Дніпровського метро зупинили на реконструкцію. Завдяки своєчасним техоглядам він працював без серйозних поломок з дня запуску підземки. Нині термін експлуатації вичерпався. Під час капітального ремонту оновлять все – рухомі сходинки, двигуни та гальма. Зараз основні роботи йдуть поблизу головного валу, вага якого 7,5 тонн. Поки триває ремонт, замість цього ескалатора працюють 2 інші, тому пасажири не відчують незручностей. Таке комплексне оновлення дозволить ескалатору пропрацювати ще 15 років. Ставиться на капітальний ремонт і проводиться заміна усіх комплектуючих. Знімаються тягові ланцюги, знімаються сходинки, вони розбираються, миються, чистяться, замінюються зношені деталі, провіряються і ставляться назад на ескалатор. Не дивлячись на війну, ми продовжуємо працювати. І, по-перше, що потрібно відзначити, сьогодні цей ремонт ми робимо виключно силами наших працівників, працівників Дніпровського метрополітену, тому що минулого разу це був ремонт, який ми робили силами наших підрядників. А зараз вже навчилися робити це самостійно і будемо продовжувати далі. Хай не капітально, та вже за комір вода не затікатиме. Ще в одному ОСББ Дніпра полагодили покрівлю за муніципальною програмою співфінансування. Щоправда, мешканці будинку подавалися та виграли проєкт капітального ремонту, але через війну гроші з міського бюджету виділяють лише на аварійні роботи. Тож люди поміркували, порадились та погодились лагодити дах у 2 етапи. Зараз вже завершують роботи, які вбережуть від підтоплень квартири, верхніх поверхів, електрощитові та тепломережі. Була перекваліфікація з капітального ремонту на поточний ремонт, оскільки вони саме подали на капітальний з заміною балок з гідробар'єром, що відповідає капітальним ремонтам. Однак ми зараз можемо пробувати аварійні усунення аварії в житловому фонді через поточний ремонт. І вирішили для того, щоб взагалі будинок пережив зиму, зробити такими 2 етапами. Тобто зробити зараз усунення аварійних ситуацій поточним ремонтом, а вже чи гідробар'єр, чи інші роботи вже в наступному році проводити в мирний час. Дуже кваліфікована бригада роботи, дуже кваліфікована, нічого не можу сказати. Особливо прораб Роман – це взагалі людина, професіонал. Але дожді, непогоди, оце ж 10 днів забрали. А так би вони за 20 днів, 20-25 днів вони б зробили всю кровлю. Yeah.
Японець Коїчі Кувабара – ютубер, відомий своїми обіймами у різних куточках світу, ще з 2011 року приїхав до Києва. У столиці він вирішив показати свою підтримку Україні, знову ж таки, за допомогою обіймів із киянами. Цитую те, що було написано у нього на табличці. «Я не такий сміливий, щоб приєднатись до армії. Я не можу підтримати українців грошима. Я навіть не розмовляю українською. Але я знаю, які зараз важкі часи для українців. Тож я приїхав, щоб обійняти вас і сказати «Я з вами». Кінець цитати. Юний та винахідливий 17-річний українець Ігор Клименко став кращим студентом світу за версією Всесвітньої премії Global Student Prize. Він розробив проєкт роботів для розмінування, за що отримав не лише престижну премію, а й грошову винагороду – 100 тисяч доларів. Проєктом талановитий студент почав займатися ще у 5 класі, коли розпочалася війна на сході країни. Саме тоді хлопець вирішив бути корисним суспільству, а вже в 10 класі у своїх винаходах почав використовувати квадрокоптери та дрони. Останні 2 роки активно працював над власним дослідженням квадрокоптер Mines Detector, яке успішно презентує на численних конкурсах та виставках. Отриману премію в 100 тисяч доларів Ігор планує спрямувати на розвиток своїх винаходів. У планах юного інноватора – масове виробництво. Три шахрайські кол-центри викрили у Дніпрі. Там понад 100 людей працювали за відомою і відпрацьованою схемою, проте ошуканих все одно було достатньо. Оператори офісів дзвонили громадянам та представлялися співробітниками банків. У розмовах вивідували дані банківських карток, після чого наявні там гроші переводили на рахунки, відкриті на підставних осіб. Під час обшуків в кол-центрах вилучили монітори, системні блоки, ноутбуки, мобілки, а також інструкції, як спілкуватися з потенційними жертвами. Наразі правоохоронці встановлюють коло всіх причетних до шахрайського бізнесу. Студентська збірна України вирушила до Туреччини. Там 23-30 вересня пройде Кубок світу з єдиноборств серед студентів вишів. Про це повідомив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Нашу країну представлятимуть понад 100 студентів. Загалом на турнір приїдуть майже 1200 студентів із більш як 300 університетів з 50 країн світу. Україна буде представлена 110 студентами-спортсменами із 50 університетів, які будуть змагатися у 6 видах спорту – бокс, карате, тайландський бокс, муай-тай, боротьба самбо, боротьба вільна, боротьба греко-римська та ушу. Ви вирушаєте на ці змагання у непростий для країни час, але ми впевнені, що, як завжди, наше спортивне студентство – гідно буде представлено на Кубку світу серед студентів з єдиноборств. А поки одні змагаються, інші всюди стають прокаженими. Росію відсторонили від чемпіонату світу з дзюдо. Змагання проходитимуть у Ташкенті з 6 по 12 жовтня. От тільки на представників країни-агресорки організатори не чекають. Усе через війну в Україні розв'язано Кремлем. Про це вони заявили російським пропагандистським виданням. Окрім того, футбольну збірну РФ ще й відсторонили від участі в Євро-2024. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив президент Української асоціації футболу Андрій Павелко. Він сказав, що міжнародні футбольні змагання рашистам у найближчі роки не світять. Відфутболюють росіян і від кордонів. Фінляндія запропонувала анулювати візи для громадян РФ. Таку заяву опублікували на сайті Міністерства закордонних справ. Фінська влада запросила в Єврокомісії рекомендації, за якою країни Шенгенської угоди одночасно б визнавали документи москалів недійсними просто на своєму кордоні і забороняли в'їзд. У Гельсінкі переконані, це допоможе запобігти спробам росіян потрапити в шенгенську зону через інший кордон. А після оголошення в РФ мобілізації голова комітету фінського парламенту з закордонних справ взагалі виступив за цілковите закриття кордонів для росіян.
Відчути зв'язок поколінь, поєднання сучасного та минулого. У Дніпрі пройде виставка артоберегів із зображеннями ляльок-мотанок. Етнохудожницю звати Валерія Макаренко. Її картини незвичайні. Замість обличчя героїнь – хрестик. За словами організаторів, народжені у віках ляльки-мотанки знайшли своє втілення сьогодні у наших військових реаліях. Експозиція у Дніпрі – це унікальний шанс побачити та придбати роботи, перш ніж вони поїдуть на виставку до Парижу. Кожна картина стане оберегом для дому того, хто її придбає. Захід пройде у «Фабрика L». Попередньо потрібно зареєструватися на виставку на сторінці креативного простору. Мисткиня обіцяє разом з гостями створити картину-оберіг, де кожен зашифрує свій символ, візерунок із сакральним змістом. Запрошую вас на мою авторську виставку «Магія мотанки», на якій буде представлена уся моя колекція картин в оригіналах та репродукціях. Виставка відбудеться у місті Дніпро у креативному просторі «Фабрика L» 29 вересня о 19:00. Буду рада бачити кожного. І інформація на сам кінець. У Дніпрі від сьогодні з'явилися вулиці Степана Бандери, Ніла Армстронга та королеви Єлизавети II. Загалом у місті дерусифікували ще 44 топоніми. Таке рішення ухвалили сьогодні на сесії міськради. Наприклад, вулиця Шмітта тепер носитиме ім'я голови українських націоналістів. Глінки перейменували на честь англійської королеви. А Казакова – на честь американця Армстронга, першого землянина, який ступив на місяць. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на Ютуб. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.